Галерею жанрових портретів, на яких діти-переселенці, створив фотограф Олександр Дурманенко. Діти – відвідувачі Луцького арт-терапевтичного центру. У медіапроєкті «Пережити 10 історій воєнного часу». Володимир Ковальов з Харкова розповідає свою. Новини Харкова. І останнє, що я бачив, це потоп у тролейбусі. Це було, не знаю, гумор був. Насправді, в моєму місті не смішно, не весело. Там бомбежка. Знаєш, велика дуже. Коли я там був, я ховався у коридорі, правило двох стін. Для фотосесії автор проєкту Олександр Дурманенко попросив дітей взяти пам'ятні речі, які символізують їхнє довоєнне життя. Лора Кухтик на світлині із медалями. Вона – чемпіонка Харківської області з тхеквондо. Киянин Тимур любить котів, на фото він з іграшкою. Оля та Катя Булгакови зі своєю домашньою улюбленицею, яку привезли зі Слов'янська, розповідає старша сестра Ольга. Ми забрали з собою мою черепаху, бо зрозуміло, вона не виживе одна там. Ми її забрали, мені жалко було оставляти вдома, вона 4,5 роки, як вона в нас живе. Мілана Авраменко на фото у батьковому береті до повсякденного однострою. Дівчина каже, зараз тато боронить Україну. Я мрію, щоб закінчилась війна, я побачилась з татом, щоб поскоріше встановили всі будинки України. Кожен портрет супроводжують фрази героїв, які народжувались в спогадах про мирне життя та мріях про майбутнє, каже автор проєкту Олександр Дурманенко. Діти на світлинах виглядають набагато дорослішими, ніж в реальності. Це не фотошоп, це просто переживання і розповіді. От вони розповідають, я їх знімав. Дитина десь, якщо вона схоче передати емоції, вона їх передасть щиро. Тобто грати так от усміхнись, вона не буде. Вона або сумна, вона сумна, або вона весела, вона весела. Відчувається, що вони вірять в перемогу, не сумніваються в перемозі, але в них є смуток і жаль з того, що вони пережили. Медіапроєкт складається з портретів та відео, на якому діти читають вірш Тараса Петрененка «Україна». Дороги інші не треба, поки зорить чумацький шлях. З 27 по 30 серпня цей матеріал презентуватимуть у Польщі в місті Мишинець Мазовецького воєводства. Пізніше проєкт продовжиться за участі інших героїв, сказав фотограф Олександр Дурманенко. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне, Луцьк.